Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком я розмовляв з вами про те, якою особливою була для апостола Павла громада в Филипах про те, що вона була вірна йому, коли інші громади не були вірними, що вони давали йому пожертви благословляли його. вони дуже багато зробили для служіння Павла він їх дуже любить, і я все це кажу з однієї головної причини. Гадаю, має велике значення те, як Павло закінчує це послання. Отже, з цими словами, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до Филип'ян, четвертий розділ. Ми закінчимо вивчення цього послання. А сьогодні почнемо з 15-го вірша четвертого розділу отже, подивіться це місце разом зі мною. Павло пише і каже в 15-му вірші: і знаєте, й ви? Це робить фразу емфатичною. Він каже: ви це знаєте і хоче зробити на цьому акцент. і знаєте, й ви, филип'яни, що на початку благовістя він каже, як почалося благовістя для цієї громади. Як це сталося? Він згадує історію їхніх взаємин. Так він каже: ви дуже добре знаєте, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилась була жодна церква до справи. Чого давання й приймання і це дивно. Я маю на увазі, ви тільки подумайте. Він каже: на початку благовістя, коли я почав служити і познайомився з вами, Павло був і в інших громадах. але жодна з них не розуміла цього принципу давання і приймання. Яка важлива біблійна істина. коли ми віддаємо для царства, ми одержимо не лише нагороди царства, але нагороди і в цьому житті. І ось ключовий момент одержите ті нагороди, які обирає, вибирає Бог, а не ви. А чому так? Бо Бог знає нас, Він знає наші потреби, знає, що нам подобається. Бог знає, як давати нам добрі речі. Не обманюйте себе. Коли люди кажуть, ви маєте молитися конкретно. В цілому я з цим згоден. Але що стосується служіння Бога мені, тут не так. Чому? ви насправді не знаєте, що вам потрібно. Ви не знаєте духовних речей у своєму житті, як знає він. І коли ми віддаємо для царства, ми одержимо духовні благословіння, про які тільки Бог знає, які вони. І тільки він може їх дати. Отже, ця громада унікальна, бо розділяє з Павлом цю концепцію давання і приймання. Як він каже, «Не прилучилась була жодна церква до справи давання й приймання для мене самі тільки ви. Отже, ця громада була унікальною оскільки люди там розуміли духовні принципи. 17-й вірш. Кажу, це не тому, щоб шукав я давання. я шукаю плоду. що примножується на річ вашу, на ваш рахунок. Ось що каже Павло а він згадує їх із теплотою. Чому? За те, що вони були спонукувані бути благословінням для нього. І він каже моєю метою не було одержати щось від вас, чи це фінансовий дар для його служіння, чи це підтримка. Коли він був у в'язниці, їжа, відвідування тощо, він каже. Моя мотивація не так бути приймачем, а щоб ви могли мати рясний плід, який буде відзначений на вашому рахунку. Пам'ятайте ось що. я це казав кілька тижнів тому. Це місце письма має змінити ваше мислення. Це місце письма має постійно бути в вашому розумі, і вам треба щодня думати про нього. Не раз на день. А завжди, коли приймаєте рішення, що це за місце письма, яке каже про повернення Месії, він каже: ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Отже, Павло каже: моя мотивація не те, що я можу одержати від цього, але моя мотивація та, що коли ви поводитеся жартовно коли вкладаєте в життя інших, буде достаток, і він буде поміщений на ваш рахунок у царстві. Тож дозвольте мені поставити вам запитання: а який баланс на вашому рахунку царства? Ви можете переглянути свій місячний звіт про свої інвестиції. Можливо, відповідно до вашого банківського звіту, ви дуже багаті. але як щодо звіту в царстві? Що ви матимете, коли постанете перед Богом? чи скаже Бог добре знайомо всім фразу? Добре. А чи коли ви постанете перед ним, вам буде соромно за те, як мало ваше життя означало для цілей царства. Павло тут каже. Кажу це не тому, щоб я шукав давання. Я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. на ваш рахунок. Подивіться 18-й вірш. та все я одержав і маю достаток. маю повно прийнявши від». він називає ім'я друга. Від епафродита, що ви послали, він каже: ви зробили добре. Ви матимете плід, який примножується на ваш рахунок, оскільки ви дали мені в надлишку, я маю все, чого я потребую. Я все одержав через цю людину. те, що було послано, що ви послали. І він каже: як пахощі запашні. Жертву приємну, богові вгодну. Павло використовує мову тори для опису того, що він одержав. Чому? Що ж Павло у в'язниці він одержує те, що служить задоволенню його фізичних та духовних потреб. Я маю на увазі той факт, що люди пам'ятають його. він знає, що люди моляться про нього, які підбадьорення і чому він каже, я одержав їх як запашні пахощі. Синонімічний термін. Ми знаходимо в торі запашні пахощі, які підносять Богові. ось що каже Павло. Є два способи розуміння цього. ви робите це в формі поклоніння. Ви служите в житті інших людей, і це приносить запашні пахощі перед Богом. Бог бачить це як служіння, як поклоніння і друге, як це можна розуміти? Це те, завдяки чому Павло дякує. Хвалить Бога за те, що є люди, які його благословляють. дякує Богові за те, що він не забув його, а підняв людей, щоб вони дбали про нього, задовольняли його фізичні потреби. Бо обидва боки це в результаті приносить поклоніння, і він каже, як пахущі запашні, жертву приємно і ось воно Богові вгодно, не просто прийнятно, а вгодно. а мій бог. Ось що він каже: мій бог той, якого я переживаю в своєму житті, і я хочу, щоб ви розуміли. Що Бог, який показав себе вірним, люблячим, турботливим, каже він у моєму житті. Він нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі. у Месії Єшуа. в цьому твердженні чимало. У подивіться ще раз Він нехай виповнить вашу всяку потребу. За своїм багатством у славі у Месії Єшуа. Зауважте, як ця концепція слави знову і знову повторюється в письмі. І причина цього те, що робить служіння, воно проявляє Божу славу. Коли ж проявляється Божа слава, вона приносить зміни в обставини в ситуацію, в будинок, у родину, в шлюб есовзаєний в бізнес. Ось чому так важливо, щоб ми поводилися так, щоб у нашій поведінці та через неї була видна Божа слава. ось що робить служіння. Воно проявляє Божу присутність та його славу в даній конкретній ситуації. І чому Павло завершує це послання цими словами. В чому причина? А в тому, що це найголовніше, що віруючим слід так поводитися. Тепер подивіться 20-й вірш. а Богові і нашому Отцеві. нам уже кілька тижнів не траплявся термін батько. А з чим асоціюється батько з біблійного погляду? знов таки, якби ви спитали в ортодоксального рабина, коли Бог відкривається як батько, що має спадати нам на думку забезпечення і Бог свідчить через апостола Павла, що він вірний, щоб забезпечувати свій народ? Павло показує це на живому прикладі. Він у в'язниці. Страждає. Про нього могли б забути. Він міг би голодувати. Бо за тих часів у багатьох в'язницях у римських в'язницях було заведено, що якщо вам ніхто не приносив їжу, якщо ніхто не приносив вам чистий одяг, то ви були б у бруді і померли з голоду. Там не годували. А Павло свідчить про те, як у тій ситуації Бог його не забув. І тому дивіться ще раз, він каже а Богові і нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь. Чому ця фраза А Богові і нашому Отцеві слава на віки віків? Амінь. Тут буквально так і сказано на віки віків. Тим самим Павло каже про той факт, що Бог не змінюється. І коли ми йому служимо, коли пристаємо до його істини, що ми робитимемо всю вічність? Ми вічно свідчитимемо про те, що Бог гідний, Бог вірний, Бог забезпечувач у божому царстві? Ми не матимемо жодної потреби. Одне з того, чим я люблю ділитися з людьми наприкінці шабата. коли закінчується шабат, тобто сьомий день, вимовляється молитва. Молитва має назву хавдала. Це слово вперше з'являється в книзі буття. Коли Бог відокремив темряву від світла. День від ночі акцент робиться на поділі, на відмінності. Це слово використовується для того, щоб позначити відмінність між суботнім днем, сьомим днем тижня та шістьма днями праці. І робиться ось що. Ми беремо плід виноградної лози, сік або вино наливаємо в чашку, так щоб переливалося. З якої причини через Кос Єшуот, що це? Чаша рясних спасінь, не просто спасіння, а в множині, щоб показати достаток. Суть у тому, що Бог забезпечує і робить це рясно, і що в Божому царстві ми переживатимемо рясне забезпечення навіки? І це спонукатиме нас вічно вклонятися Богові. Ще раз подивіться 20-й вірш «А Богові і нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь. 21-й вірш. Він навчає і каже в 21 першому вірші: Вітайте кожного святого у месії Єшуа. Він каже їм: Вітайте всіх святих, визнайте їх, пам'ятайте про них. і він каже: «Вітають вас, браття, присутні зо мною. Отже, інші віруючі, які перебувають із Павлом, шлють свої вітання з цим посланням. Далі сказано усі святі, а не лише ті, хто перебуває з ним. Вітають вас, усі святі, а найбільше ті, хто з кесаревого, Цезаревого дому. серед учених біблеїстів є суперечка. про кого каже Павло, згадуючи дім Цезаря. Дехто каже, що йдеться про якусь людину на ім'я Цезар. я цей погляд не приймаю. Я вважаю звідки, як уважає більшість віруючих, Павло пише це. До із це одне з послань, написаних у в'язниці. Вважається, що цей лист написаний в Римі. І що Павло там робить? Він впливає. На кого? На дім Цезаря. Павло у в'язниці, і багатьох людей цікавить, чому він там. Він там через свою віру. Через те, що він проповідує Про Павла відомо, що він робив дива. Відома його діяльність за всі ті роки. Що він був віруючим, і його репутація, його вчинки. Слава про них тепер дійшла й до Рима. Люди з дому Цезаря теж почули ці речі, і він каже: особливо я хочу, щоб ви знали, що, хоча я й у в'язниці, Бог не зупинив служіння. Ворог не здобув перемогу. Бог продовжує діяти, і що він робить? він приводить людей до віри, вони стають віруючими, навіть із самого дому Цезаря. Як досягти цих людей? Бог має спосіб завдяки цьому Павло, як сказано в книзі дії, звернувся до Цезаря, щоб мати можливість поділитися Божим Словом. Євангелією з людьми в Римі А ми знаємо, що Рим був впливовим містом, вплив цей поширювався на решту світу. Це було стратегічно, що Павло вирушив до Риму і там благовістив. І ось що мені подобається. стародавній ворог, диявол, подумав, що помістивши Павла у в'язницю, він припинив його служіння але насправді люди з дому Цезаря відвідують Павла і спасаються один за одним. Павло робить на цьому акцент, кажучи, вітають вас, усі святі, а найбільше. Не з якогось іншого місця, а ті, хто з кесаревого Цезаревого дому, Бог добрий. Подивіться 23-й вірш. У ньому міститься заключне твердження. Часто Павло закінчує свої послання цією концепцією. Що це? Подивіться уважно. Благодать Господа. На чому робиться акцент на благодаті, і визначений артикль перед Словом показує особливий аспект благодаті. Благодать можна перекласти як доброта або милість, або незмінна любов. але Павло каже про особливу благодать, про особливий вид милості, особливий вид любові, яка триває й триває без кінця. І здобувається вона. я хочу це підкреслити: здобувається вона тільки через Месію Єшуа. В посланні ми часто читаємо благодать Господа нашого, Месіє Єшуа. Зауважте, сталася зміна. Якщо ви повернетеся назад і ретельно вивчите, то побачите, що часто було сказано месіє Єшуа. Господа нашого але тепер змінилося Господа. Месіє Єшуа. І це показує ступінь зрілості. Павло каже цій громаді. По перший насамперед ви визнаєте Єшуа не просто месією помазанцем, але ви підкреслюєте, що Він Господь, Господь вашого життя. Тож дозвольте мені поставити вам запитання а ваше життя відображає цю істину? що Рифоїшу не лише ваш Спаситель, але також і Господь. По-перше, і насамперед, ось як нам треба асоціювати себе з ним. що він, мій Господь? Чому це так важливо? Що ж, ви можете сказати, дякую за те, що спас мене. Побачимося, Так робить більшість людей. Вони радіють із того факту, що спасенні, що вони йдуть на небеса, що не будуть піддані вічному осуду в пекельній безодні. Вони щасливі через це, Але Потім вони знову повертаються до світу і хочуть того, що пропонує світ. Вони хочуть допомогти в досягненні того, чого вони хочуть, і бажають, що Бог допомагав їм у реалізації їхньої волі. Це духовне бунтарство. Це означає не лише духовну незрілість, а й те, що люди неправильні учні. Я Не сказав, що ви не прийняли спасіння, але ви не побожний учень, не належний послідовник месії. Ні, справжній учень визнає панування месії Єшуа і благодать, коли вона діє в нашому житті. Я звернувся до місця письма, яке часто згадую. Ось про що йдеться в другому розділі послання до Тита. З'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Що означає цей вірш? Що спасіння доступне для всіх, для кожної людини? Але далі є продовження. Однак більшість людей у церкві ставлять тут крапку. Месія з'явився він спас нас дивовижною Божою благодаттю, і тут ставлять крапку. Але письмо продовжує і каже: воно навчає нас відкидати нечестя і жити тверезо та правильно в цьому житті. Тобто в цьому тілі, а жити тверезо означає з правильним поглядом, відкидаючи нечестя, саме цей означає визнавати месію Господом свого життя. Ось чому Павло, завершуючи послання до такої особливої для нього громади, зверніть увагу, що він каже. Благодать Господа, Месії Єшуа зо всіма вами. Те, що він тут каже, це не виняток. Не так, що застосовано для одних віруючих, а для інших ні. Те, про що він казав, те, що він відкрив, ця біблійна істина, яку він відкрив для нас і з вами, вона для всіх віруючих. Ми приходимо до Бога, визнаючи його як Господа. Що це означає? Це означає, що ми приходимо служити. По-перше, і насамперед, вам необхідно бачити себе як слугу Бога. Тож дозвольте мені поставити вам запитання, як ви послужили Богові сьогодні або вчора, або на цьому тижні. І як ви служитимете йому завтра, і післязавтра, і далі? Це входить у ваші молитви. Боже, навчи мене, як ти хочеш, щоб я ходив з тобою. Навчи служити тобі в різних аспектах, щоб я виконував твої цілі. В чому твоя воля для мого життя? Що ти хочеш, щоб я робив? справжня благодать спонукує людину думати так. Павло каже тут цій громаді, і він каже, що дія благодаті це не лише спасіння людини, а зміна трансформація її вслухняного та переможного слугу живого Бога. Тож, де ця перемога в вашому житті. На яких людей ви впливаєте? впливаєте для того, щоб і їхнє життя трансформувалося. щоб вони покаялися, повернулися від гріхів і пристали до Божої волі для свого життя. Ось про що Павло перестерігає цю громаду. і ці слова не лише для даної громади. А й для кожного віруюча, Тож, спитаю вас знову чи така діяльність у вашому житті, що божий дух веде вас, спонукує, спрямовує до людей, і ви кажете: ось людина, на яку Бог хоче, щоб я вплинув, щоб я їй послужив, це може початися з благословіння людей благословіння в задоволенні їхньої потреби. і не обов'язково фінансової. Часто люди дуже хочуть, щоб їх хтось вислухав. я розмовляв з дівчиною. Їй років 25. вона має скромну роботу. Вона закінчила коледж. Вона почала з першого рівня з роботи продавцем. А зараз вона має першу справжню роботу і в неї добре виходить? Але ось що цікаво. оплата в неї невисока. Вона заощаджує, відмовляє собі багато в чому для чого Щоб сплатити консультантові щоб радитися з ним. Я спитав «А скільки ти платиш? Вона щомісяця платить консультанту від 20% своєї зарплати. 20%! Я сказав. це велика частина твого доходу. Ти приносиш жертву, відмовляючи багато в чому, що могла б мати. А чому вона це робить? бо їй потрібен той, той її вислухає. Їй необхідно, щоб він послухав про те, що відбувається в її житті, і порадив допоміг їй. вона дуже бажає цього. А ми маємо чудового порадника. Ми маємо святого духа, і він обіцяв навчати нас істини навчати нас усього, що нам необхідно знати. Нам не треба йому платити все, чого він хоче, щоб ми приходили до нього, приходили до нього, щоб послухати, приходили, щоб, подивившись у Його слово, сказати, що ти відкриєш мені, святий дух, ти і я зроблю, а і ви побачите, що коли ви приходитимете до Святого Духа з таким ставленням, Бог насправді дасть вам чудову пораду від чудового порадника і ваше життя зміниться. Таким було головне бажання Павла до цієї громади. І дозвольте вам сказати. Ми транслюємо ці вчення, бо найбільше хочемо, щоб ваше життя було змінене Божим Словом. Ми хочемо, щоб ваше життя відзеркалювало духовну істину. Ми хочемо, щоб ви виконували волю Бога, Його цілі. бо коли ви це робитимете, то ви не лише будете благословенні, а станете благословінням для інших. Цей вплив поширюватиметься і торкатиметься життів дедалі більшого числа людей. а яка наша кінцева мета? щоб Бог був прославлений, щоб йому вклонялися в дусі та істині, щоб ім'я Ішуа було звеличене. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним, шалом з Ізраїлям.